Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас продовжується рубрика «Розпаковка посилочок з Аліекспрес». Ось таких сьогодні у нас буде три аж посилочки. Невеликі, але, в принципі, об'ємні. Тому давайте зараз почнемо по черзі їх розпаковувати, друзі, і дивитися, що там всередині. А ви підтримайте відео лайком та не забудьте залишити коментар і, звичайно ж, поставити лайк. Я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, перша ось така посилочка приїхала нам через нову почту. Вартість $1.97. І давайте ми зараз це все діло відкриємо і подивимося, що там всередині. Така бумажечка, посилка йде з пупирками. Так, ну і це, звичайно ж, такі ложечки, верніше, китайські палочки, те, що у нас називається ложками, бо азіатська кухня передбачає вживання їжі саме ось такими паличками. Дивіться, це палички з нержавіючої сталі, такими візеруночками прикольними. Тут вказаний навіть якийсь номер 316. Зараз ми візьмемо ще рулеточку чи лінієчку, поміряємо їх довжину. Вони тут різних я замовив. Зараз ми їх всі передивимось і поміряємо, в принципі. Вони, до речі, всередині є пустотілі, хоча тут, бачите, вони заварені, але всередині вони, скоріше всього, пустотілі, бо дуже легенькі. Ось такі ще є. Номер 316. Ссилочки залишу знизу в описі під відео. Кому цікаво, переходьте, дивіться, можливо, хтось також хоче придбати. Ось такі ще. Номер 316. Типу якийсь бамбук. Бамбукове дерево. Так, і ще одні. Так, це все нам потрібно. І ось такі. Це з візерунком сакури. Номер також 316. Вони всі номер 316 вже. Так, ну і, звичайно, в мене ще є ось такий тримач. Звичайний, простий, самий дешевий, самий простий. Зараз ми спробуємо вставити, чи вони сюди ляжуть. В принципі, мали би, хоча вони дуже і хочуть. Ось тут аж внизу, не в самому верху, а ближче. Але вони не тримаються, друзі. Випадають. Так, напевно. Скоріше всього, що вони для більш тонших. Ну, метал, дійсно, вони, скоріше всього, призначені для більш дерева. Вони тут випадають, дивіться, бачите, тут незручно трішки. Ну, а вище вони будуть випадати. Якщо вище, ну так собі, випадають, не тримаються в цьому пластику. І, звичайно, штука, ну, тобто вони для цієї штуки не зовсім підходять, тому прийдеться їсти ось таким чином. Так, ну і давайте поміряємо зараз їх довжину. Ну і довжина їх складає рівненько 23,5 см. Ось так от ми кладемо. І ось бачимо 23,5. Ну що ж, крута посилочка, класні палочки. Подивимося, як вони будуть служити в роботі, а ми погнали відкривати наступну посилку. Ну що ж, наступна посилочка також приїхала через нову почту. Вартістю $2.98. Давайте зараз ми її відкриємо. І подивимось, що там всередині.
А, все, я зрозумів. Це я замовляв бампери для дружини. Для її телефона Poco F5 Pro. Так, ну і давайте зараз на це все діло подивимось. Так. Ось такий бамперок приїхав. Ось щось він. Голубенький, такий, нічого собі, прикольний. Ну, зараз телефона, на жаль, немає, щоб відразу вставити, перевірити, тому давайте я потім фотографії вам прикладу в такому блакитному кольорі. Я вам фотографії прикладу сюди, чи зараз, чи в кінці відео, і ви тоді собі подивитеся, як оці вирізи співпадають, особливо ось ці і ці. І ось ці вверху. Тому поки що така фотографія. До речі, на середині така трішки як сіточка. Тому давайте фотографії прикладу, а потім подивимось наступні. Ну що, погнали. Наступний товарчик. Ось такий. Це також бампер. Ух ти, дивіться, він навіть з якимось таким прикольним чехлу. Аксесуар, кейс, мобайл кейс. Прикольно. Ух ти, дивіться, який він. Ух ти, а він твердий, друзі, до речі. Він, типу, не дуже такий силікон, але він більш такий йде твердий, дивіться. Оце мені більш подобається, ніж ось цей, чим, тому що він, дивіться, він твердий, ось тут, бачите, цей дуже м'який. І через це можуть відтуляти з краї, туди буде попадати крихта, сміття і буде маститись. А цей більш дубовий, але тут буде відкритий ось цей блок камер. До речі, блок камер в Poco F5 Pro трішечки ось такий трапециїдальний варіантом. І можливе виступання трішки камери. Тому ось цим варіантом кейса прийдеться клеїти скло. Ось, до речі, я замовив і скло на ось цей блок камер. Тому зараз ми відкриємо, подивимося. Ну, поки що візуально ось такі дирочки, отвори. Тут це заглушено. Тут є у нас і з боку заглушене. Тому треба буде все ж таки вже міряти, і фотографії, звичайно, зараз я вам десь тут зараз прикріплю, тому дивіться. Ну що ж, і поїхали, відкриємо ось цей кейсик. Тут потрібно все-таки взяти ножика. Не до кінця десь відкрилось. Вау! Ось такий прикольний, дивіться, тут все в комплекті. Одна серветка, друга серветка, також їхні ще один такий дублікати. Так, це для першого, це для очистки вже, коли ви приклеїли, десь попала крихта, ви ще раз припідняли і протерли. Так. І ось такі от ще оці ліпучечки, да, якими ви приклеїте і знімаєте лишній пил. Прикольно, вся комплектація, все в двох варіантах і два скла. Чому два? Тому що два скла. На кожне скло одна ліпучка і одна серветка. І ось два скла. Можемо навіть відкрити, подивитись. Ось в такому варіанті вони йдуть. Ну, в принципі, що я вам скажу, це потрібно. Ось тут іде якийсь невеличкий виріз. В принципі, можна поклеїти. Це, скоріше, під спалах. Чесно, не знаю, я вже не пам'ятаю задній тип камери в Poco F5 Pro. Тому будемо надіятися, що ляжуть. І прикольний такий, ось, дивіться, кейс
з пінопласту 100% захистить від ударності. Тобто класний товарчик і доволі хороший кейс, тобто без бета на вищому рівні. Ну що ж, друзі, от такі прикольні. Не знаю, що я зараз буду вам показувати фотографію, як лягло скло. Можливо, зараз поки що не буду клеїти, тому в цьому відео поклейки цього скла не буде. Ну що ж, а ми відкриваємо наступну третю посилочку. І третій товарчик, ось така посилочка прийшла через, ну, це вже Укрпошта, і оцінили в 4,32 долара. Це також кейси йдуть. Тому натягуємо, дивимось. В принципі, ось такі, дивіться, один вже йде. Також такий схожий більшість до цього кейса, що ми розпаковували. Тільки в більш такому варіанті простому, звичайному пакетику. Навіть тут скотчем замотали, дивіться, з прозорим. Не прозорим, а блакитним, перепрошую. Так, де це у нас тут? Ага, ось тут воно посиділо. Ах, заклеїли добре. Ось його так треба витягнути. О, все, витягнув. Прикольно, дивіться. Ось такий кейс. Але якість його, звичайно, просто жахлива, я вам чесно скажу. А, це, можливо, плівка тут наклеєна. А, друзі, дивіться, тут іде, здається, плівочка. Бо дивіться, якщо так подивитися, воно якесь все подряпане, поцарапане. Тут, скоріше всього, йде. Да, тут йде плівка, все, є плівочка. Так що, пардон, забираю слова назад. Ось, бачите, зморшечка. Тобто, із середини йде плівка, і знаружі отака йде плівочка. Тому ось ці краї, навіть, дивіться, вони такі з срібною кнопочкою помічені. Прикольно, дивіться, де регулятор гучності і блокування, вони сірі. І доволі він, ну, не такий, цей, звичайно, більш жорсткіший, цей більш м'якіший. Але, в принципі, якщо порівняти, якість, звичайно, цього трішки краще. Чесно вам скажу. І цей чисто прозоро-білий, а цей вже трішки віддає жовтизною. Якщо брати, не знаю, чи вам видно на камеру, більш прозоріший цей. І якість, дивіться, виріза більш чіткіша. Тут краї такі. І тут йде прямий виріз, а тут йде з насічками. Ударостійкі тут угли. І, як ви бачите, всі кейси, вони йдуть ось такі завернуті всередину. Ну, в принципі, непогано. Непогана якість. Звичайно, фотографію зараз вам прикріплю, як у ньому лежить телефон. Ну що ж, і погнали наступний. Це останній бампер. Давайте так його відкриємо. Чотири бампера замовив, тому що оригінальний той, який йшов в комплекті з телефоном, чесно скажу, він вже повністю не те, що жовтий, він вже чорний. Дуже поганої якості йде силікон чи пластик такий. І тому вони оригінальні ці, самі дешеві і прості. Дивіться, тут навіть версія Poco F5 Pro K60. Така бумажечка. І, ну, він дуже... Ох, йошкін. Він взагалі, дивіться, мегенький. Ось ці угли взагалі вивертаються. Ну, не знаю. Ну, він, знаєте, от цей більш іде такий. Він більш під пластмасу йде, оцей корпус. А цей прям такий аж заокруглений. Скоріше всього, що цей більш іде ближче до оригінала, такий литий. А, і ось бачите цей виріз. Це, скоріше, виріз під спалах. І, скоріше всього, і такий ж самий виріз є на склі, яке клеїться на
камеру. І бачите, ось цей чехол, він йде більш з такими усиленими углами, ось тут дивіться. Для того, щоб в разі падіння, бо в цих ось чехлах таких бортів немає. Вони більш йдуть заокруглені, як ви бачите, а в цих борти виступають. І внутрішня сторона така йде з сіточкою. Прикольно. Вирізи більш-менш чіткі. Як співпаде, зараз фото вам прикладу. Що, друзі, ось такий сьогодні у нас був випуск класний, ось таких 4 кейса і ось скло для Poco F5 Pro. Тому, друзі, не забувайте про підписочку на цей канал, підтримати відео лайком. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей, пока!